у великій кількості води, тобто спосіб найпоширеніший у нас. Деякі овочі при цьому гублять 50-60% мінеральних компонентів, а решту ми виливаємо з водою. Існують спеціальні пристрої для приготування на парі. Треба до них звикати. Є і каструлі для приготування під тиском, так звані швидковарки. Вони коштують дорожче, але який виграш? І не лише у врятованих мінеральних компонентах, не лише у збереженні вітамінів, а й у часі. Будь-яка страва готується у кілька разів швидше. Дбай про кислотно-лугову рівновагу. Розробляючи щоденний раціон, треба пам'ятати, що різні страви та продукти впливають на наш організм по-різному. Деякі страви підвищують кислотність, інші, навпаки, її знижують, а підвищують лужність. Треба дотримуватися рівноваги між цими двома видами продуктів. Лише під час лікування інколи застосовуються кислотні та лужні дієти. Одна з моїх чарівних приятельок часто казала, що до 25 років можна їсти, а далі вже тільки харчуватися. У нас найчастіше люди ціле життя їдять. І до того ж їдять неправильно і через те хворіють. Поширеним захворюванням, викликаним неправильним харчуванням, є підвищена кислотність, рідше – лужність. У здорових людей підвищена кислотність виявляється у відчутті постійної втоми, навіть після відпочинку. А згодом з'являються головні болі, втрачається апетит, шкіра стає землистою, людина помітно старішає. Ці явища, звичайно, супроводжуються апатією, схильністю до неврастенії та порушень обміну речовин. Встановлено також, що підвищена кислотність сприяє появі деяких хвороб шкіри, а також діабету, підвищенню тиску, нирково-кам'яної хвороби тощо. Отже, запам'ятаємо, що кислотність підвищують продукти з борошна, особливо високого помелу, біле борошно, м'ясо, риба, птиця, яйця та сири. Лужність дають овочі, фрукти та молоко. Зрозуміло, чому так багато хворих на підвищену кислотність, бо молока, овочей та фруктів у нас споживають дуже мало, а хліба та свинини надміру багато. Таким чином, хто розумно бореться за струнку фігуру, а значить споживає багато овочів та фруктів, не хворітиме на підвищену кислотність. Навпаки, прагнучи до похудіння, можна позбутися навіть застарілої хвороби. То що ж все-таки їсти? Мені часто доводиться зустрічатися з таким запитанням у різних варіантах. То як же все-таки харчуватися? Що таке нарешті раціональне харчування? Або так, то що ж робити, щоб схуднути? Ясно відповісти на ці запитання однією фразою, як, звичайно, сподівається той, хто запитує, неможливо. Але якщо хтось дуже вже наполягає, я відповідаю, що у середньому добова потреба дорослої людини обмежується 400 грамів вуглеводів, 60 грамами білків, 40 грамами жирів. Крім того, потрібні мінеральні компоненти – 15-20 міліграмів макроелементів та вітаміни – близько 80 міліграмів вітаміна С та 20 міліграмів інших вітамінів. Чи пити воду? Оце таки проблема. Щоправда, можна було б відповісти дуже просто – пити скільки хочете. Звичайно, ми так і робимо.
Тому, наприклад, акліматизація людей при зміні місцевості проживання і виявляється у пристосуванні до іншого складу води. Цей фактор має велике значення у кліматичному лікуванні, в ефективності санаторіїв та курортів. Звичайно, минає кілька днів, поки приїжджий звикне до клімату, до води і до продуктів, що вирощують саме на цих ґрунтах. Отже, вода – це дуже важливо. Воно й зрозуміло, якщо взяти до уваги, що вона становить близько 75% ваги тіла дорослої людини, а у немовлят перевищує навіть 90%. Скажімо, якщо людина важить 75 кілограмів, то 45 кілограмів її тіла – це вода. 50% цієї ваги, тобто близько 25 літрів, входить до складу клітин та тканин тіла. Ще 15%, чи приблизно 10,5 літрів, до складу рідин, які працюють в організмі. Скажімо, тільки кров оббігає наш організм приблизно раз у хвилину, або близько 1500 разів протягом доби. Додайте до цього кругообіг лімфи, рух стравових соків та й інше. Можна сказати, що наш організм живе ніби у водному середовищі, яке постійно оновлюється. Тому у помірному кліматі люди витримують без їжі близько місяця, але без води щонайбільше 7-10 днів. Роль води в організмі дуже важлива і різнобічна. Вона створює також можливість рівномірного розподілу теплоти і полегшує видалення її з організму через випарювання. На випарювання 1 літру води витрачається 585 калорій. Недостатність води може утруднити видалення продуктів при обміні речовин, а також призвести до того, що вони почнуть відкладатися у сечі і сечовому міхурі, як пісок, осадок тощо. Надмірно вживають воду, звичайно, після занадто кислих, солоних або солодких страв. Якщо випити забагато води разом із їжею, це може негативно вплинути на процес перетравлення, бо шлунковий сік буде дуже розбавленим. Не варто надмірно ласувати фруктами, особливо нестиглими. Вода через розбухання у шлунку фруктової маси може викликати сильні болі, понос, навіть заворот кишок. Нелегко визначити, скільки води треба випивати протягом доби. Це залежить від того, що і скільки з'їдає людина за день, скільки води випаровується з потом тощо. Доросла людина виділяє близько 1200-1500 мл сечі за добу. Немовлятам, звичайно, дають 120-150 мл рідини на день на 100 калорій або на 1 кг ваги тіла. Вважається, що приблизно половина цієї кількості, тобто 60 мл, випаровується, а частина пізніше буде виділена як сеча. Дорослі виділяють менше води через шкіру та легені, ніж немовлята. І деякі фізіологи стверджують, що їм цілком вистачить 2,5-3 літрів води на добу. У Європі вважають, що до цих 2,5-3 літрів входить і та вода, яка потрапляє в організм разом із супом, молоком, кавою та іншими рідкими продуктами. В Америці, навпаки, панує точка зору, що 2,5-3 літри можна випивати незалежно від додаткових рідин. А незначний надлишок води вважають чимось подібним до легкої атлетики для серця. Це значить, що він не обтяжує серце, а тренує його. Але в Америці і в багатьох інших країнах з теплим південним кліматом практично води не п'ють. Там споживають фруктові соки, знамениту кока-колу, содову.
без шкоди для здоров'я. Чи повнішують від води? Той, хто уважно читав цю книжку, не задасть такого запитання. Звичайно, від води, що має нульову калорійність, не потовщаєш. Тут нема що трансформувати у жирок. Проте деякий хворобливий стан сприяє затриманню води в організмі. Але трапляється це рідко, і на цих хворобах ми тут зупинятися не будемо. То як же схуднути? Якби ви тільки знали, яка то невдячна справа займатися проблемою, з якої кожен має власну думку. Я вже вислухала стільки порад щодо похудіння, скільки маю знайомих. Але оскільки я слухала усіх ввічливо і уважно, інколи словечка не маючи змоги вставити, то, може, тепер ви вже й мене послухаєте. Допоміжні курси лікування. Багато осіб вважають, що найкращий спосіб похудіння – це інтенсивний рух, гімнастика. І вони бігають на роботу підтюпцем, вибираються в туристичні походи та на далекі прогулянки, запекло в поті лиця виконують щоденну зарядку. І все це для того, щоб за якийсь місяць упевнитися, що вага їхня не стала меншою, а може ще й набігло пару додаткових кілограмів. Чому? А тому, що завдяки посиленій рухливості та перебуванню на свіжому повітрі у них розігрався чудовий апетит, і їли вони помітно більше, ніж завжди. Цей надлишок їжі вони дуже елегантно пояснюють збільшенням навантаження на організм. Треба ж, мовляв, якось його надолужити. Інакше кажучи, калорій до організму введено не менше, а більше. А правило, ясне як сонце, вчить – схуднути можна лише тоді, коли кількість використаних калорій більша за кількість калорій, що надійшла в організм з їжею. Отже, рух – це чудовий допоміжний засіб до дієти, зміст якої в тому, щоб організм діставав менше калорій, ніж він, звичайно, спалює. Інтенсивний рух, плавання, біг на свіжому повітрі – це, безумовно, запорука здоров'я, і такі заходи треба всіляко підтримувати і пропагувати. Але якщо йдеться про втрату ваги, то не покладайтеся на них вже занадто. Рух, сонце, свіже повітря – усе це дуже збуджує апетит. Крім того, щоб нейтралізувати одну невеличку порцію салату олів'є з м'ясом, потрібно пройти дуже швидкою ходою – близько 5 кілометрів. Не вірите? Підрахуємо разом. Витрата енергії на прогулянку становить 230-240 калорій. На прогулянку швидким кроком – 280-400 калорій. На біг – 800-1000 калорій. А шматочок пісної вареної свинини вагою 100 грамів дає 245 калорій. 100-грамова плитка шоколаду – 520-720 калорій. Тобто, якщо товстун бігтиме цілу годину без перерви, що було б для нього великим навантаженням, майже подвигом, а потім з'їв би плитку шоколаду, то всі його намагання виявилися б марними. Шоколад чудово компенсує витрати калорій. От якби після пробіжки він замість шоколаду випив чашку несолодкої чорної кави, користь була б явною. Серце дістало підсилення, шлунок наповнений, а калорій – жодних. Але пам'ятайте, кава з цукром та молоком – це вже 100 калорій. Ще кілька прикладів до відома. Щоб витратити калорії, яке дає одне однісіньке тістечко – 300 калорій, треба прати близько 3 годин. Одну цукерку – 34 калорії. Можна відпрацювати, якщо протягом години писати листи. За розетку варення – 360 калорій. Треба
Дві ложечки цукру, 65 калорій, дають стільки енергії, що її вистачить на цілоденне просування білизни. Приклади можна наводити без кінця. Головне – усвідомити, що рух, фізичне навантаження – це дуже добре, але тільки в тому разі, якщо після великої напруги у вас не виникне апетит до висококалорійних ласощів. Гімнастика. Гімнастика дає чудовий ефект під час похудіння. Насамперед тіло стає пружним, поліпшується кровообіг, а отже рівномірно спалюється відкладення жирової тканини, з'являється граціозність, пластичність рухів. Але гімнастика – це теж рух, і вона поліпшує апетит і обтяжує серце. Тим більше, чим товстішим, огряднішим є пацієнт. Беріться за вранішню гімнастику. Якнайбільше танцюйте. Танець – це чудовий спосіб для похудіння. Для огрядних чоловіків дуже корисні вправи з еспандерами. Але не вважайте усе це за панацею від потовстіння. Спорт. Кращих результатів можна досягти, займаючись спортом. Година гри у теніс, волейбол або футбол поглинає багато калорій, отже втрачається і вага. Звичайно, в процесі такої спортивної гри людина розігрівається, потіє, а потім хочеться пити. Якщо ви тамуєте спрагу водою, звичайною чи мінеральною, все гаразд. А якщо, скажімо, пивом? Для довідки, одна склянка пива має 145 калорій. Підрахуємо на конкретному прикладі. Скажімо, ви годину грали в теніс, а після того, втомлені та горді своїми спортивними успіхами, поспішили до кіоску і випили 2 кухлі, 4 склянки пива. Спорт поглинає в 5 більше енергії, ніж основний обмін речовин. Отже, ви витратили приблизно 450 калорій годин. 4 склянки пива дорівнюють 145 помножене на 4 – 580 калорій. А 130 калорій маєте у прибутку. Той, хто може дозволити собі інтенсивні заняття спортом, має всі шанси схуднути, але треба дбати про свою їжу та питво після занять. Інакше шкода зусиль. Для орієнтації наводимо витрати калорій за годину на 1 кг ваги тіла. Ходіння – близько 3,5 км за годину – 2 калорії. Плавання – 2. Гімнастика – легка – 3. Швидке ходіння – більше 5 км за годину – 4. Пінг-понг – 4. Гімнастика спортивна – 5. Їзда велосипедом 15 км на годину – 6 калорій. Їзда велосипедом 20 км на годину – 8 калорій. Веслування спортивне – 10. Теніс – напружена гра – 10. Футбол – напружена гра – 10. Рідко хто займається більше години тими видами спорту, які спалюють по 10 калорій на 1 кілограм ваги тіла. Дуже рекомендуємо їзду на велосипеді. Данія – країна велосипедів. Діти і дорослі, бабусі та дідусі – усі їздять велосипедами. За покупками, в гості, у школу, в кіно, театр, навіть у костьол. Проте датчани і датчанки нещодавно вважались найтовстішою нацією в Європі. Бо велосипед теж збуджує апетит. А якщо ласуєш їжею, а не харчуєшся? Але і в Данії мода взяла своє. Недавно я побувала в Копенгагені і майже не побачила товстих датчанок. А от огрядних чоловіків ще чимало. Масажі.
і це цілком можливо. Але підкреслюю ще раз, це має бути саме фахівець з масажу для похудіння. А більшість масажистів не володіє цим мистецтвом. Дехто з них навіть щиро признається, що скоріше сам схудне, ніж його пацієнт. І має рацію, адже він витрачає набагато більше енергії, а отже калорій, під час лікування, ніж його пацієнт. Масаж як спосіб похудіння має бути лікувальним, так званим глибоким. Він повинен зачіпати глибокі жирові прошарки, викликати прилив крові до них, прискорювати спалення жирів і видалення більшої кількості води разом з сечею. 1,5-2 години після такого масажу пацієнт відчуває себе як новонароджений, стає легким, як пір'ячко, і на свої очі бачить, як худне. Але признаємося, як кажуть, по секрету. Худне головним чином кишеня. Оскільки фахівців, що вміють добре масажувати товстунів, дуже мало, вони оцінюють свої послуги високо. Проте є вихід. Дещо можна зробити і самотужки. Це не буде, звичайно, стопроцентною заміною, але може дати непоганий ефект. Обмін речовин у жировій тканині відбувається тільки через кров. Отже, чим краще жирові відкладання омиваються кров'ю, тим більше наші шанси на похудіння. В цьому, власне, і полягає чудодійність масажу. Його можна замінити загальнодоступними заходами, зокрема розтиранням шкіри під час щоденного купання. Не бійтеся жорстких щіток. Нормальна, здорова шкіра швидко звикає до них, а масажують вони тіло прекрасно. Увага! Пам'ятайте, що ноги слід розтирати щіткою знизу догори, тобто від стоп до сідниць. Руки теж знизу до гори, від долоні до плеча. Якщо вам уже більше 40 років, непогано спершу змастити тіло підсоленою, оливковою або соняшниковою олією, щоб не пересушити шкіру. Частини тіла, що найбільш ожиріли, наприклад, сідниці, стегна, верхи кінцівок, слід розтирати щіткою багато разів. Вправи, що полягають у виконанні рухів самими передпліччями, неначе ліктем робиш маленькі кола, теж можуть відігравати роль своєрідного масажу. І ще один різновид масажу – сильний струмінь холодної води на певне місце, наприклад, лікті, коліна, груди, підборіддя. Змушена повторити, що усі ці заходи не допоможуть, якщо ви будете продовжувати їсти багато і споживати висококалорійні страви. Лікування потінням. Останнім часом за кордоном та й у нас з'явилась нова надія на чудодійне лікування потінням. Це дуже приваблює, бо немає жодних обмежень. Треба тільки систематично раз на тиждень ходити до парної і щоразу втрачатимеш 1-1,5 кілограми. Яка розкіш! Проте за кілька місяців ви помічаєте, що замість похудіння набрали ще кілька кілограмів ваги. Як це могло статися? У мене, мабуть, патологічне ожиріння. Це хвороба, скаржиться ображений товстун. Хвороба тут ні до чого. Просто вода випаровується з потом, а жирова тканина – ні. Дійсно, у вигляді поту організм втрачає 1-1,5 кілограми. Але оскільки нестачі води він не переносить, починається страшна спрага. І людина мусить її заспокоїти. П'є чай або каву з цукром, молоком, лимонад.
що становитиме 33 грами жиру. Таким чином, замість похудіння людина товстішає. Отже, не робіть собі ілюзій. Парна, так само, зрештою, як гімнастика та масаж, це дуже корисно. Але жодного грама ваги ви таким чином не втратите. Вода калорій не має, тож жиру вам це ані додасть, ані відніме. Хіба що потіння супроводжується фізичним навантаженням. Оце дійсно якась кількість калорій спалюється. Небезпека лікування похудінням. Відома італійська співачка Калас у своїй запаморочливій кар'єрі зіткнулася з таки значною перешкодою. Вона була занадто товстою. У багатьох оперних ролях вона мала вигляд не лише не естетичний, а просто смішний. Але оскільки була відома не лише своїми примхами, а й упертістю, вона зуміла схуднути на 30 кілограмів і домоглася фігури чарівної 25-річної жінки. Калас схуднула швидко, але залишилась молодою і ладною, перебувала під наглядом лікаря-спеціаліста і до того ж постійно зверталася до послуг косметичок, масажисток тощо. Без такого штабу краще худнути повільно. Чим більше вам років і чим ви товстіші, тим повільніше треба худнути. У нас досить розповсюджене лікування методом так званих розвантажувальних днів. Це коли раз на тиждень пацієнт протягом дня споживає самі яблука або тільки дві склянки молока. Це мало б сенс, якби пацієнт не відпрацьовував злишком таку дієту на завтра або навіть у той самий день. Небезпечно також хапатися за всілякі модні дієти, наприклад, жирові та цукрові, такі теж існують. Жирова дієта полягає в тому, що пацієнт споживає виключно жири. У результаті спалюються вуглеводи в організмі, а саме вони затримують воду. І спочатку людина справді трохи худне, але за рахунок води. А далі товстішає і товстішає, а позбавитися жиру стає дедалі важче. Цукрова дієта сприяє втраті апетиту, і це добре. Але погано те, що досить скоро людина на будь-які солодощі вже й дивитися не може, а подумки тільки бачить добре засмажений бівштекс або якусь іншу таку страву. Крім того, коли цукор, як вуглевод, наситить організм, він швидко трансформується у жир. Інакше кажучи, у період лікування можна схуднути, але після того знову набираєш вагу. Дуже небезпечні також різні домашні проносні. І не лише тому, що вони ослаблюють шлунковий тракт і можуть викликати його захворювання, а й тому, що вони тільки обезводнюють організм, а з жирової тканини нічого не витрачається. Взагалі, вживати будь-які медикаменти без дозволу і нагляду лікаря – це безумство. Після такого самовільного лікування починаються всілякі хвороби, нездужання, як органічні, так і психічні. Вилікувати їх буває важко, а то й взагалі неможливо. Іноді при лікуванні ожиріння лікарі приписують сечогінні засоби ртутного походження, що значно збільшують діурез, втрату рідини і солі. Але знов-таки треба стежити, щоб не порушилася функція нирок. Не можна також застосовувати медикаменти при катарі порожнини рота або товстих кишок. А проносні засоби можна вживати тільки за рекомендацією лікаря. Кожне самолікування може стати небезпечним, зруйнувати здоров'я. Найкраще, отже, лікуватися дієтою, раціональною.
у 1863 році, тобто понад 100 років тому. Так-так, 100 років минуло, а ми все ще морочимося над тією самою проблемою. Не можна сказати про те, що наука не рушила з місця у цьому питанні. Від дієти Бантінга, наприклад, відмовилися цілком. Він, мовляв, знизив кількість вуглеводів, його дієта була не фізіологічною і взагалі шкідливою для здоров'я. Відкинуто і модну колись дієту Епштейна, яка рекомендувала досить багато жирів, але мало вуглеводів, і призводила, так само як і дієта Бантінга, до підвищення кислотності і нездужання шлункового тракту. Останнім часом з'явилась величезна кількість нових дієт для тих, хто прагне схуднути. Можна сказати, що кожен видатний спеціаліст має свою перевірену дієту. Деякі з них розраховані на 1330 калорій, як дієта Нордена, або навіть на 880 калорій – дієта Умбера. Але є ще багато так званих «дієт краси», рекомендованих відомими лікарями, що спеціалізуються на похудінні кінозірок. Існують і школи похудіння, тобто клініки або санаторії, де лікують ожиріння. Майже кожна така клініка створила власний метод, що з невеликими змінами пристосовується до індивідуальних потреб пацієнтів. Тут голодують. Одну з таких відомих шкіл-санаторіїв заснував у Німеччині доктор Отто Бухінгер. Його санаторій Ам Боденсее розташований біля красивого озера Констанція. З його вікон розгортається чудовий краєвид на швейцарські Альпи. Цей санаторій – чудо комфорту і розкоші другої половини ХХ століття. Але його мешканці голодують. Доктор Бухінгер – прихильник теорії про рятівний вплив тимчасового голодування на здоров'я людини. Розроблено цю теорію, щоправда, не ним, а доктором Гельпом з Франції, який пропагував її з 1903 року. Гельп твердив, що принаймні 4/5 найпоширеніших хвороб походить безпосередньо або побічно від отруєння токсинами, які виробляються в організмі внаслідок нераціонального харчування. Тимчасове голодування звільняє організм від токсинів. До речі, французька медицина вже відмовилась від цього методу, але багато лікарів у світі використовують такі голодування як спосіб оздоровчого лікування для перевантажених організмів і досить часто з непоганими наслідками. Доктор Отто Бухінгер є одним з найбільш палких прихильників теорії Гельпа. Він сам пройшов такий курс лікування, примусив пройти його усіх своїх співробітників і лікує таким чином своїх пацієнтів. Найважчий, кажуть, третій день голодування. Той, хто його витримає, а лікарі зобов'язані саме у цей день особливо дбати про пацієнтів, підтримувати та підбадьорювати їх, вийде із санаторію переможцем. Лікувальний курс починається з дня сирих овочів. Потім пацієнт одержує проносне і далі вже чисте голодування. Поки воно триває, пацієнт вживає тільки напої, фруктові соки з цукром, відвари з трав і овочів. Опівдні від 12 до 14 обов'язково тиха година, ще й з грілкою на печінці. Протягом лікувального курсу пацієнтові призначаються різноманітні масажі, душі з різною температурою води, ванни, гімнастичні вправи відповідно до рекомендацій тренерів та лікарів. Вони багато гуляють, грають у різні ігри на свіжому повітрі. Зрозуміло, що таке лікування можливе тільки під наглядом лікаря. Доктор Бухінгер
Доктор Бірхер, швейцарський лікар, покладає всі надії на овочі. Він вважає, що в них сконцентрована уся сонячна енергія, і тільки за допомогою овочевої дієти людина може схуднути і оздоровитися одночасно. Ця дієта складається з овочевих та фруктових соків. Крім того, пацієнти повинні дотримуватися жорсткого режиму. О 6:30 ранку підйом та прогулянка, наче серце, до лісочка. О 8:00 сніданок, яблука, овочі, молоко та цитриновий сік. О 10:00 другий сніданок, шматочок чорного хліба з маслом та свіжі фрукти. Обід теж складається з порції фруктів, варених овочів або й сирих, додають ще яйце. Вживають також вершкове масло, яке додається до приготовлених овочів. Пити можна лише фруктові соки або відвар шипшини. Соки подають і на полудень. Ніякої тобі кави або чаю. На вечерю теж овочі та фрукти, інколи шматок чорного хліба. О 20:30 всі зобов'язані лягти спати. Доктор Бірхер вважає, що протягом такого лікування пацієнти не лише худнуть, а й самостійно оновлюють свій організм. Вони стають легкими, здоровими, красивими. Клініка доктора Бірхера користується заслуженою славою. Лікування не таке вже нестерпне, як в амбодензеє, і теж дає відмінні результати. Пацієнтам, які приїхали сюди поправитися, теж дають овочі та фрукти, але додається більше, наприклад, вівсяних пластівців, чорного хліба з маслом та страв з круп грубого помелу, бо вважається, що зерно, так само як овочі і фрукти, є концентратом сонячної енергії. Так або інакше, тут ніхто не їсть ані м'яса, ані риби, ані дичини. Молоко – будь ласка, сир – теж, але в меншій кількості. До клініки Бірхера приїздять не лише для того, щоб схуднути або поправитися. Багато пацієнтів лікуються тут від різних хвороб. Наприклад, від ревматизму, виразки шлунку, захворювань травного тракту, хвороб серця, нервів, очей та інше. Результати бувають гідні подиву. Тут худнуть. Франція уславлена паризькою дієтичною клінікою доктора Бертрана. Він не визнає ніяких голодувань, ніяких таблеток, що стримують апетит, лише раціональне харчування. І основою його він вважає різноманітність. Приймає головним чином здорових, але або дуже огрядних, або дуже худих людей. Якщо їм дозволяє стан здоров'я, його, скоріше, клієнти, ніж пацієнти, можуть їсти що завгодно, але у суворо дозованій кількості. Тут споживають м'ясо, рибу, овочі, фрукти, борошняні продукти, коротше кажучи, все. І худнуть. Пацієнти тут так само скрупульозно обстежуються. Якщо причиною ожиріння є гормональні порушення або захворювання нервової системи, то лікують спочатку причину, а вже потім ожиріння. Доктор Бертран – не прихильник швидкого похудіння. Він вважає, що це може викликати небажані наслідки як з точки зору фізіології, так і для зовнішності. І в такому разі справа не варта цього. Отже, протягом лікування пацієнт одержує масажі, водолікування, електротерапевтичні та світлолікувальні процедури. Можливі навіть пластичні.
Через рік вона залишила клініку і важила вже 70 кілограмів. Але, на думку доктора Бертрана, схуднути легше, ніж поповніти. А була й така пацієнтка, що важила 27 кілограмів. Після пологів вона вирішила різко схуднути. В результаті голодування від неї залишився кістяк, що ледве тримався на ногах. Виходячи з клініки, вона важила 42 кілограми. Доктор Бертран мріє прищепити своїм клієнтам такі звички, щоб ніколи більше у житті вони не поверталися до клініки, а вміло харчувалися і тримали вагу самостійно. Зрозуміло, що таким чином вони разом з тим стають здоровішими, менше хворіють. За бортом, за власним бажанням. Пам'ятаєте книжку під такою назвою? Її автор – доктор Ален Бомбар. Він хотів довести, що навіть моряк, який зазнав аварії корабля і не мав ніяких харчів, зміг вижити і протриматися досить довго, лишаючись сам на сам у бурхливому океані. З цією метою він здійснив подорож на маленькому човні через океан і харчувався лише тим, що міг сам здобути, тобто сирою рибою. Повернувся він не тільки живим, а й здоровішим, ніж був, худішим і дуже задоволеним. Ні, доктор Бомбар нікого не умовляв зважитися на таке лікування від ожиріння. Але його колега, доктор Кун, спираючись на дослідження Бомбара, розробив дієту, за допомогою якої, можливо, протягом 4-6 тижнів втратити близько 8 кілограмів з користю для здоров'я. Доктор Кун рекомендує 2 дні підряд харчуватися тільки морською рибою. Наступні 2 дні їсти що завгодно, аби то були не дуже калорійні страви. Потім знову 2 дні риба. І так, аж поки не буде бажаних результатів. Але витримувати рибний день не так уже й важко. На сніданок дозволяється з'їсти 1 яйце, шматочок черствого хліба і випити каву. На обід та вечерю – по пів кілограма морської риби. Вона може бути вареною, тушкованою або копченою. Отже, вибір досить великий. Крім того, протягом дня можна з'їсти 2 яблука або 2 апельсини, а також випити 2 склянки молока. Треба вживати вітамін С у таблетках і не пити нічого, крім дозволеного дієтою, за винятком води. Дієта доктора Куна дістала визнання і позитивні рекомендації. Мила картоплино. 100 грамів картоплі вміщує 2 грами рослинного білка, 16 грамів вуглеводів, 6 міліграмів кальцію, 0,5 міліграма заліза, близько 15 міліграмів вітаміну С і потроху вітамінів групи В та інших, а також різні макро- та мікроелементи. Крім того, картопля підвищує лужність в організмі. Отже, це дуже здоровий в лапках продукт. Правда, у ньому багато сірчаних сполук – 190 міліграмів СО3. Тобто він може викликати здування живота, природно розтягує шлунок. Проте у багатьох країнах Західної Європи дуже популярна так звана картопляна дієта. Тим, хто має нормальну вагу, але не хоче повнішати далі, рекомендується по 1500 калорій на день, у тому числі 1,5 кілограма картоплі. Тим, хто хоче позбавитися зайвої ваги, по 1000 калорій на день і кілограм картоплі. Таким чином, 720-800 калорій дає картопля, а решта – різні добавки, наприклад, молоко. Картопляна дієта корисна також для багатьох хворих на шлунок, але проводити її в такому разі –
дозволяється картопляний супчик, потім пюре і так аж до одужання. Але навіть тим, хто нічим не хворіє, а просто хотів би почистити свій шлунок, рекомендується дієта у 800 калорій на день, в тому числі 750 грамів картоплі. Картопляна дієта не може тривати довго, бо у ній не вистачає білків, жирів тощо. Проте вона іноді дає несподівано хороші результати і користується популярністю. Тільки рис. У американському штаті Північна Кароліна працює клініка доктора Кемпера, де багаті, повні американки за великі гроші позбавляються зайвої ваги досить легким способом. Пацієнткам пропонують лише рис, навіть без солі. Не дивно, що через кілька тижнів вони вже на той рис і дивитись не можуть, отже худнуть. Але чи надовго? Цієї вбивчої, хоча зовні й ефектної дієти, можна дотримуватися лише у клініці, бо вона потребує постійного медичного нагляду. Одноденки. Ще й досі модні так звані короткі дієти на 1-2 дні, на тиждень. Вони справді найбільш придатні для домашніх умов і можуть дати непоганий ефект при умілому і послідовному застосуванні. Сирний день. Протягом доби дозволяється з'їсти кілограм сиру. До нього можна додати ложку січеної зеленої меліси, естрагону, м'яти тощо, або зеленої цибулі, зелені петрушки, селери і таке інше. Крім того, дозволяється протягом дня з'їсти пів кілограма свіжих фруктів, найкраще ягід без цукру, полуниць, малини, смородини, суниць тощо. Пити можна лише мінеральну воду. Зрозуміло, що така дієта може тривати лише один день на тиждень, максимум 2-3 дні. Вона ефективна. Сир дає відчуття ситості, а фрукти живлять організм вітамінами та мінеральними солями. Деякі мої приятельки, які бажали схуднути швидко, дотримувалися цієї дієти досить інтенсивно і мали неприємності. Лікар заборонив дієту негайно, бо почалися неприємності з нирками. Зайву кількість білка вони відчувають досить швидко. Яблучний день. Увесь день треба їсти тільки яблука. 6 штук. Із шкуркою. Можна додати 3 чашки відвару з трав без цукру. Таку сувору дієту можуть витримати лише абсолютно здорові люди. Тим, у кого порушена діяльність шлунково-кишкового тракту, застосовувати її суворо заборонено. Молочна дієта по-американськи. Про молочну дієту я вже писала. Її дотримуються у Константині, біля джерела. Але у США і Канаді вона дещо відрізняється. Там вважають, що найкращі ліки для шлунка – банани. Людина, яку непокоїть шлунок, перш ніж звернутися до лікаря, неодмінно спробує спочатку бананову дієту. 1-3 дні нічого не їсти, крім бананів. А якщо людина хоче позбавитися зайвої ваги, не лягаючи до клініки і не витрачаючи на це купу грошей, банани у США дуже дешеві, вп'ятеро дешевші від картоплі, то вона дотримується бананово-молочної дієти. 2 банани треба поділити на 4 частини і з'їсти за день. Половинку банана ріжуть кружальцями і заливають чвертю літра молока, тобто на день 1 літр молока. Замість молока можна додати кисляк, кефір, йогурт. А щоб було трохи веселіше, дозволяється ще 2 чашки мінеральної води або чаю з трав із сахарином. І все.
тобто майже голодування.